вітання усім, хто проводить свій час у компанії телеканалу «Вінничина». В ефірі актуальне інтерв'ю. Сьогодні у нашій студії учасники вінницького гурту «Time Shadow». Вокаліст Артем Солейко і барабанщик Едісон Гальярдо. Хлопці розкажуть про свій гурт, стиль павер-метал та авторські пісні. Вітаю вас у нашій студії. Почнемо з історії гурту. Розкажіть, як усе починалося? Ну, починався гурт досить давно, ще до мого приходу. Це були десь 2009-2008 роки, напевно, що оригінально гурт був створений Владиславом Титаренком та Володимиром Гоменюком, які досі є у команді. Вова грає на басу і Владислав на клавішах. Також оригінально вони були композиторами. І тоді гурт виконував пісні виключно українською мовою. Але згодом хлопці прийшли до рішення, що все-таки в такому стилі, як Power Metal, варто перейти на міжнародну мову, на англійську. Це дало такий поштовх до розвитку у подальшому. Тобто склад, звісно, часто змінювався, хтось приходив, хтось йшов з гурту, але ось так ось вже останніми роками ніби ми стабілізувались, випустили перший альбом повноформатний і знайшли хлопця з Еквадору на барабани. Ось Едісон якраз в 2017 році приєднався до гурту і став чудовим доповненням з його вмінням грати саме в цьому стилі. Едісон, розкажіть, як ви опинилися у Вінниці і саме у гурті Time Shadow? Я у Вінниці живу 5 років. Я вчуся на технічному університеті. Я на 5-й курс будівництва живу на гуртожитку. І я рік тому я шукав в інтернеті гурт. Тому що я барабанщик, я хотів грати тут у Вінниці. Коли я приїхав, я не міг грати на початку, тому що я не знав українську мову, я не знав, як шукати гурт. І коли я шукав, було один чувак, Андрій. Так, наш гітарист. Так, да. І він мені знайшов, я спілкувався з ним, і він мені пропонував грати в гурт. В гурті. Так, і ми зустрілися, переговорили і тоді зробили прослуховування для Едісона. І ось він приєднався до нашої команди і додав нам саме того драйву, якого не вистачало в нашому стилі. Як вам грається взагалі у Вінниці? Подобається? Мені дуже подобається, так. Розкажіть, будь ласка, про назву гурту. Я, наскільки знаю, вона спочатку була українською, як і пісні, так. А потім англійською. Як її обирали і чому, власне, перекладали? Ну, назва була обрана ще до мого приходу у гурт Владиславом і Володимиром. І була вона «Тінь часу», тобто така досить цікава. Ну, павер-метал гурти, вони відзначаються саме такими назвами, які мають мести якийсь меседж, якийсь сенс такий. Саме «Тінь часу», те, що накладає відбіток на усіх. І на англійську вона дуже чудово переклалась і звучить як «Time Shadow». Тобто просто ідеально, не треба було нічого думати хлопцям. Просто переклали і все. Ви граєте павер-метал. Чому саме цей стиль? Як його обирали? Ну, я думаю, хлопці так само, як і я, початково ми були всі фанатами металу, ну і загалом, а ось саме Power Metal знаходив найбільший відбиток у нас, тобто у цих відчуттях. Це такий стиль металу, який характеризується досить високою швидкістю, але в свою чергу мелодійністю. Тобто це така комбінація хеві-металу з елементами, тобто, в деякому сенсі класичними оркестровими аранжуваннями, тобто присутність клавішних, вона накладає свій відбиток. Вона дозволяє зробити звучання більш повним, більшим оркестровим, тобто і це такий більш, скажімо, піднесений метал, метал піднесення, тобто він завжди такий потужний, швидкий, і він змушує відчути саме ось це піднесення таке, тобто зазвичай він радісний, скажімо так. Ви граєте авторські пісні? Хто створює музику, слова, хто пише? Розкажіть про це. Так, про це створення для кожного гурту – це завжди таке складне запитання. І, як там кажуть, чим більше голів, тим краще. Тобто ми завжди раді, коли хтось, хто приходить до гурту, додає свій відбиток. Ну, основними композиторами, якщо ми беремо першого альбому, були Володимир Гоменюк та Владислав Титаренко. Тобто вони або пишуть іноді і цілі пісні, іноді це може бути якийсь риф або аранжування. Чи навіть барабанна партія, і вже відштовхуючись від цього, воно все наростає, тобто і розвивається. І різні елементи комбінуються. Так само Владислав пише тексти, я пишу тексти. Десь ми один одному підказуємо, що, наприклад, можливо, в цьому моменті треба змінити. Ми радимось, наскільки звучить краще чи гірше.
І тобто це такий багатогранний процес, який займає ну, досить багато часу. І також Андрій приєднався, Мельник, я не пам'ятаю, це був 16-й рік, напевно, можливо, 15-й. Він також почав додавати своє. І ось зараз у нас вже набагато більше людей, це набагато більше ради, що всі займаються процесом створення. І лірики, і текстів, і всі друг другу радять і допомагають. І це саме якраз ми здається, що другий альбом буде набагато кращим, саме тому, що більше голів дозволяє створювати саме кращу музику. Про що пишете пісні? Ну, якщо ми беремо перший альбом, і взагалі так, в принципі, це про і силу духу, і різноманітні. Історичні події чи явища, там, наприклад, «Повітряний бій», в нас є пісня «Fly Higher», чи «Reign of Metal», «Володарювання металу», тобто про силу духу, про силу металу і об'єднання людей саме цією музикою. Другий альбом у нас буде більш концептуальний, тобто він буде відображати, як в нашому стилі, тобто як ми вдягаємось, якщо ми бачили, ми використовуємо сценічні образи, костюми. У нас є спеціальна історія, і ми якби розповідаємо цю історію. Тобто, умовно, це як розповідь буде, як читати книжку. Тобто, і це буде відображатись у музиці і в тому, що відбувається навколо гурту. Тобто, історія кожного учасника як персонажа, і яка переплітається разом в таку, скажімо, історію. Тобто, цілісність. Ну, як комікс чи як книжка, тобто, ось такому. Більш концептуальний, тобто можна назвати, що ми використовуємо більш такий концептуальний підхід, концептуальний power metal. А звідки черпаєте натхнення, ідеї, звідки берете? Натхнення звідусіль, це так само і інша музика, тобто всі ми під впливом чогось. Особливо це і природні явища, і наші переживання, і комп'ютерні ігри, і книжки, особливо фентезі, це дуже добре відбувається. Тобто якби power metal вважає таким фентезійним стилем, тобто ось це наносить свій відбиток завжди також. Тобто черпати натхнення можна звідусі. Розкажіть про якісь свої досягнення музичні. Що, чим можете вже похвалитися? Ну, зараз можемо похвалитися, що нарешті ми випустили наш повний першоформатний альбом у 2017 році. До того у нас був один сингл і один EP. Так, потрошки працювали, скажімо так. Зробили все самостійно, тобто ми її записали і замміксували альбом, лише мастеринг нам зробила одна людина зі сторони, а все інше ми зробили самостійно, також замовили у художника чудового оформлення альбому і все інше. І ось так. І зараз ось готуємо до випуску перший відеокліп. Професіональну роботу також. Це людина займається з Вінниці, дуже чудово. Зняла кліп і ми скоро також його покажемо. А можете вже точніше сказати, назвати дату, можливо, чи? Ну, дату релізу ми оголосимо. Зараз поки скажемо, що роботи тривають і вони на фінальній стадії. Тобто, вже зовсім скоро ми оголосимо. Цей кліп, це вже другий альбом? Чи? Ні, це ж до першого альбому, але це наш перший саме відеокліп, професійна робота. Як на вашу думку, у Вінниці популярна важка музика чи велика аудиторія у вас, наприклад? Ну, якщо брати важку музику загалом, вона, в принципі, ну, завжди там, то хард-рок – це все-таки досить популярні стилі, але все ж відгалуження, як такий метал і різноманітні, вони є досить андеграундними. Тобто в великому загалі це досить популярна музика. Якщо ми беремо окремий стиль, то тут все ж важче. Тобто вона досить знаходиться на такому андеграундному рівні. Але люди все одно, ну, як показав останній виступ, все одно слухають, вони тяжіють до цього. Людей трошки стомило засилля кавер-бендів взагалі і в місті, і в Україні. Тобто все-таки мені подобається, що люди хочуть чути авторський матеріал, особливо також вітчизняний авторський матеріал, і їх це цікавить. А power metal як такий, ну, досить вузьку аудиторію має. Але, ну, маємо те, що маємо, скажімо так. Але, скажу, здивувало мене місто Вінниця тим, що все-таки люди хочуть почути, і їм цікаво, можливо, хтось відкрив для себе, я сподіваюся, power metal як такий. І, можливо, Едісон скаже, в порівнянні з його країною, тобто з Еквадором, наскільки у Вінниці популярний метал? У Вінниці, я думаю, це найбільш популярна така музика, тому що в Еквадорі у нас є рідна музика. Людина, латиноамериканська людина, більше подобається танцювати таку музику, сальса,
Ну, я думаю, у бізнесі це краще. Ну, грати рок-н-рол, хеві-метал. І це більше популярне. Ось тому. Маєте своїх слухачів, свою аудиторію. Як часто даєте для них концерт? Ну, останнім часом ми не так багато давали концертів, в зв'язку з тим, що все-таки працювали над першим альбомом самостійно. Тобто це займало дуже багато часу, це була дуже кропітка, важка робота. Там і, ну, бували проблеми, зрозуміло, десь захворів, не можеш записати, щось там не виходить. Тобто це займало дуже багато часу і все-таки більшість гуртів, як і в Україні, займається всім самостійно, організацією виступів і концертів. І у Вінниці останній раз ми, напевно, грали минулого чи позаминулого року. Тобто було дуже радісно знову зіграти у Вінниці, особливо в честь 15 років першого павер-метал українського гурту. І ми були дуже раді розділити сцену із Lux Perpetua з Польщі та Sunrise із Києва. Розкажіть про цей концерт, про свої враження, взагалі про те, як готували, тому що я знаю, ви не лише виступали, а були й організаторами цього заходу. От розкажіть детальніше. Так, ну скажу відверто, що на нас ще давно вийшла менеджер гурту Sunrise і запропонувала, що так як вони роблять невеличкий тур в честь 15 років свого гурту, тобто гурт Sunrise існує з 2003 року. Це дуже давно. Я тоді ще навіть не задумувався над тим, щоб грати метал, павер-метал, а вони вже починали це робити. І вони зробили великий концерт в Києві з оркестром Збройних сил України. Тобто це вперше таке, що на сцені української метал-сцени. І вирішили в честь цього 15 років до цього концерту зробити таке невеличке турне і зв'язались з нами, так як вирішили вперше відвідати Вінницю. Вінниця, ну, наскільки я знаю, не дуже так часто сюди заїжджали якісь павер-метал гурти, це було досить давно. І приєднались до нас гурти з Польщі. Так ми допомагали, тому що вийшло, що місце злетіло. І до нас звернулись менеджер, тобто, чи можемо ми якось допомогти. Ми, так як, скажімо, відносини у метал-ком'юніті, чи як це сказати українською, дуже дружні. Тобто всі, ну, люблять, допомагають один одному, знають, наскільки це складно. І ми відгукнулись, ми були дуже раді допомогти із вибором місця, і пошуком людини, яка може надати апаратуру, і все інше. Тобто і так співпрацювались. І допомогли, і були дуже раді організувати це. А які враження залишились? Ну, просто дуже чудові, неймовірні. Тобто гурт Sunrise, їхній технічний рівень. За 15 років видно, що хлопці працюють дуже добре, дуже серйозно підходять до всього. До звуку, що дуже важливо для таких мелодійних стилів, як Power Metal. Випустили вони вже більше, ніж... Випустили вони 3 повноформатних альбоми, багато синглів. Вони ділили сцену з такими великими гуртами, як Halloween, Rage, Bonfire, тобто це міжнародні гранди стилю, ті, що створили стиль Power Metal, тобто це дуже велике досягнення. Ну і, звісно, в 2017 році ще вперше в Україні вони організували перший український Power Metal фестиваль Power of Ukraine. Тобто, і ми якби заскочили в цю хвилю, і ось піднімається нарешті стиль. І хлопці з Польщі також дуже здивували. Враження були від аудиторії, від гуртів, з якими ми ділили сцену, лише позитивно, тобто неймовірно. А спілкувалися з глядачами після виступів? Так, звісно, всі завжди хочуть отримати фотографію чи автограф. І дуже приємно, дуже приємно. Багато людей підходили, казали, що ось вони вперше нас почули. І, ну, скажімо так, були досить горді, що це хлопці з Вінниці. Тобто вони навіть не підозрювали, що в Вінниці є Power Metal. Ну і наостанок поділіться планами на майбутнє. На майбутнє плани дуже грандіозні. Хочемо грати, хочемо створювати музику, працювати далі, виходити не лише на українську сцену, а й на міжнародну. Тобто це постійна робота, це розвиток, це робота над собою, матеріал. Звісно, працюємо над другим альбомом активно, працюємо над кліпом. Тобто і зараз, скажімо так, здається, що все виходить. Тобто, нарешті, праця, яка вкладається, зусилля, вони дають свої плоди. І ось склад, не знаю, я назву це золотий склад нашого гурту. Тобто, всі технічні хлопці, всі працюють, всі розуміють. І це не може не радувати. Тобто, це дає заряд на рух уперед. Можливо, можете анонсувати якісь заходи? Планували вже щось? Концерти, виступи? Ну, наступний, наскільки я знаю, це вже підтверджено, будемо 17 березня грати у «Зорі».
Тобто у Вінницькому це буде такий невеличкий концерт щодо гуртів, які видаються на лейблі Nocturnal Records, тобто, ну, диски, тобто видають, і ось нас туди запросили підіграти, скажімо так, в честь цього. То приходьте 17 числа, будемо чекати. Я вам дякую за нашу розмову, а нашим глядачам нагадаю, це була програма «Актуальне інтерв'ю». Поруч зі мною у студії учасники вінницького гурту «Time Shadow», вокаліст Артем Солейко і барабанщик Едісон Гальярдо. Говорили про творчість і досягнення гурту. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі «Вінниччина».